Презентація збірки віршів до 60-річчя художника в Одеському художньому, а тепер ще й Національному музеї відбулася презентація книги Олександра Ройтбурда. Ілюстрації до збірника віршів «Дилетанта» намалював український поет Сергій Жадан. Свого часу Олександр Ройтбурд проілюстрував книгу Жадана «Тамплієри». Після цього митці вирішили помінятися ролями і разом випустити збірку віршів художника. Білі сльози буску на віконному склі, білі сльози любові наповнять вагон, ненароджені діалоги падають на бруківку. Олександр Ройтбурд брав безпосередню участь у створенні майбутньої збірки. Зокрема, він самостійно відбирав і редагував свої вірші, визначав формат, дизайн, колір і тип обкладинки. У підсумку до книги увійшло 66 віршів художника. Сам Ройтбурд встиг затвердити фінальний макет до своєї раптової смерті. Я передбачав, що ця книга – це буде його, ну, це буде мій легальний шлях його запрошувати на всі мої літературні події, які ми робимо. Багато талановитих людей бавилися з віршами, бавилися з побудовами нових конструкцій мовних, і Олександра це чудово виглядає, і тим більше в нього вірші ну, абсолютно для сцени. Усі привезені вірші «Дилетанта» були розпродані ще до початку презентації. Придбати збірку найближчим часом можна буде в музеї за 250 гривень. До слова, 16 жовтня відкриється персональна виставка робіт Ройтбурда. Крім одеситів, його роботи побачать у Києві, Львові та Дніпрі. Експозиція складатиметься з 28 робіт і зробить акцент на ранньому періоді творчості – 80-х-90-х років, коли художник не тільки пробував себе в різних напрямах мистецтва, а й займався активним формуванням Одеського та всеукраїнського художнього співтовариства. Ми відкриваємо невелику, але дуже концентровану, таку насичену виставку робіт Олександра у виставковому залі. І в нас буде одночасно два проекти – Кіріак Кастанді і Олександр Ройтбурд. І це ж символічно, тому що це два директори Одеського художнього музею, два художники, дві людини, які мали велике значення для місцевої громади. Відзначу, що до ювілею Олександра Ройтбурда президент України Володимир Зеленський підписав указ про надання музею статусу національного. До того ж, музей назвуть на честь художника, а найближчим часом буде розглянуто питання щодо реставрації пам'ятки архітектури.